Всім привіт! Продовжуємо покращувати нашу ферму на карті Гордманів. Так, знову відео. Чому відео? Тому як в мене світло включають трішки не по тому графіку, який мені підходить. Тому зараз в районі часу ночі. І от в цю пору робити стрім трішки не актуально, так як більшість глядачів буде спати. Тому записую відео. При можливості будуть стріми. Моє прохання до вас підписатися як на YouTube, так і на Twitch канал, на який є посилання під відео. Буду вам дуже вдячний. Так. Що ми продовжуємо робити? МТЗіка. МТЗ я привів сюди. Ми мали купити зіла. Мали купити зіла. Само. Та. Треба МТЗівку до нашого комбайна. Ще попався такий нюанс, те, що не можна в наш, як правильно назвати, сховище. Наше сховище чомусь не можна висипати, так, гречку. Тоді у нас була гречка. Ось дане сховище. Мені довелось їхати продавати її. Хочу переглянути. Так, це десь бункери. Дивимось тут. Груди хранення различних продуктів. Не написано, які. Нема подробиць. Це погано. Тому що да, такий час ночі спати хочеться. Треба буде експериментувати. Незрозуміло, як буде зберігати нові культури, такі як горох. Що там у нас? Гірчиця, здається, є. Гречка. Я не знаю, як їх буду зберігати, де саме їх зберігати. Насипати просто на землю. Точно не варіант. Зберігати на прицепі, хіба що. Тоді в такому випадку нам знадобиться дуже багато прицепів. Бо зразу врожай зібраний вести на продаж, це недоцільно. Ціна, як зазвичай, сама найнижча, тому це не вигідно. Так, ми маємо зіла купити, але, мабуть, прийдеться продати МТЗ не цього, а 50-го. Оцю позіхання. Да, хотілося б і цього МТЗ-ка купити. Але вантажівка нам потрібна більш. Та й продам так само мотодригалку.
Одну годинку попрацював він у нас. 370. Фактично, чуть-чуть-чуть-чуть трішки. Трішечки не вистачає. Де ж ці трішечки дозбирати? Контракти. О, щось непогане. Ого. Знову тюковка, тюковка. Всім треба тюковка. І не 3 гектари. Спашка землі. Це багато. Це таке поле виорати лухом. Це займе дуже багато часу. Візьму трішки час, перешвидшу. Там просто в мене є деревина, не продана дрова. Які ми ще в попередній частині заготовляли. Зігнута ця ригля, що тримає трубу, виглядає забавно. Так, поки що заглушу. МТЗ-бочку. Не хочу ставити наймита, тому як він у нас поїсть гроші. А, 337. Чути. Гляє. А я все щось думав, що тільки треба відімкнути доставку. А на доставці ще. Так. Що ще КФС включився? Зразу ні. Поки що буде 6 кубів. Це без змін. Так, зараз. Зараз. Просто гляньте, скільки треба їхати. Так, магазин ось тут. А ми. Ну, ми ось тут, в цій зоні. Як для БУ зіва. Четверта передача, я ще п'ятий не включав. Так, надіюся, поворот не минув.
Да. Це жесть. Наскільки довго потрібно їх? Поки що. Поки що наймит хай не працює. Дивіться, ми тільки доїхали до повороту. Ну, це все очевидно. Ладно, їдь саменький. Я можу ще й картопляне поле купити, здається. Так, це ЗІЛ їде на максимальній швидкості зараз до нашої ферми. Дивіться. Весь час він проїхав. Ай-яй, а їде від 90 км в годину. Км в кілометрі. У нас уже є три куба пшениці. Мої націнка. Я думаю, скільки буде. Навіть не знаю. Бів 8. Трошки більше гектара.
знаю, що попробувати далі сіли. Так. Жілок на всі коза. Скоро доїде. Це на збоку за поле, а 57. 24 гектари. Криве трохи таке. Ось це я не знаю, що це. Ну, ось це поле у пендіцит. Сюда. Як не газомов. І це поле теж орати треба. Щось мені не щастить зіме. Всі поля потрібно орати. Це як завжди. Бачу точку трішки. Ось так десь поставити. Тому якась біда просто. Подивитися, що там картопля є. Де картопля? Ні. Вона ж тут десь має бути.
собран урожай. Я не встиг. Я не встиг. Тут є ще сорго, це. Це жак. Третє поле. Сто п'яте. Лоща. Гектара. Ні, мабуть, я купати не буду. Картоплю я хотів купити. Але як все зібрано? Рядки виглядають нечипані. Ну просто що немає бади для самого. Мабуть, треба буде купити плуга. Хорошого якогось. Я не знаю, що тут з полями, чому? А, ну я, в принципі, догадуюсь, чому вони такі. Бо ці поля не можна купити по окремо. Тому от все на їх позасихало. Луга купляти якогось чотирьохкорпусного такого велетенського. Ще і культиватора. А, культиватори там ціни. Ціни дикі. Мабуть, зразу курям позавожу. Я зрозумів. Що він був у відмінному технічному стані, зараз наполовину вже. Може, да. Я мінус купляти БУ техніку.
На рахунок плуга. На рахунок плуга. Фу-фу-фу-фу-фу. 1,4 метри. Ну, тут взагалі космос. 1,4. 1,1. 1,4. Тут ціна дика. Взагалі жах. 1,2 метри. 0,9. Хіття немає плугів нормальних, дешевих. 5. 50, 130. Ці 130 коників, ну будь. Ай-яй-яй-яй. Як же все тяжко. Мабуть, саменьки помолотим. Бо тітка наймит. Здирає гроші. Здирає дуже потужно. Яка в мене економічний рівень складності? Низький. Настільки тут тяжко. Ціни якісь печальні. Зовсім як в Україні все. Що на місці топчуся. Дитя ліс красти. Щоб його красти, треба нормальна тягачка. Вирубати, там різати на пеньочки, розвити все на прицеп. Це дуже якось довго і муторно. Кіньте, може 10 кубів буде. Що у нас там пшеничка? 14 ціна. Ну так я. 140 тисяч. Ще краще оставити, щоб кура було.
подивитися, а ціни на культиватори. Чекати скидки. Багато дорогше, як і гречка, ну взагалі всі зернові. Так я реально я буду картоплю садити. Але ж сажалки нема знову. Да, після її треба орати, поле. Але ж картоплю. Буде картоплю. Вісім жили, вісім, може, більш навіть, майже 9 за кілограм, за літр, точніше. Знаєте, сектара, що там вийде, Так, тільки ведром довго прийдеться збирати. Зразу можна буде купувати щось нормальне. І от в такому випадку мені треба, щоб зі мною хтось грав. Бігати відрами картоплю збирати. Опачки. А я щось думав, що у мене вже тут. Цікаво досить. Якби то хтось одного бункера зерна в мене вкрав. Два рази підряд пшениця. Пшениця, пшениця. Да. Не вдало тут. Врожай не буде, якщо сіяти щось одне.
Цікаво, чи працює мод Follow Me. Здається, на F3 був, ні, нема. Ого. Ну, взагалі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на YouTube, на Twitch. Всім добра та миру.